Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета, присвячена Володимирському собору у місті Києві. Собор був побудований у неовізантійському стилі. Він привертає увагу як своєю історією, так і внутрішнім розписом. На спорудження собору було зібрано велику кількість пожертв. Саме будівництво тривало 20 років, з 1862 по 1882 рік. Більше 10 років продовжувалось внутрішнє оздоблення храму, унікальні розписи якого є основною його цінністю. На аверсі монети розміщено вгорі малий державний герб України, праворуч і ліворуч від якого напис півколом «Національний банк України». В центрі на тлі орнаменту зображений кольоровий фасад собору, ліворуч від якого рік карбування, і внизу на аверсі напис номіналу 5 гривень. На реверсі монети зображено орнаментальний декоративний елемент оздоблення історичної будівлі, під яким роки будівництва собору 1862-1882 роки, і напис «Володимирський собор». Тираж монети 35 тисяч штук, 10 тисяч з яких були випущені в сувенірних упаковках, та 25 тисяч просто в капсулах. Сувенірна упаковка виконана у вигляді триптіху. В центрі розміщена монета, з правої сторони зображення собору з описом, з лівої сторони частина розпису, внутрішнього розпису собору. Ось така у нас виходить монетка, чудова монета і дуже красива упаковка. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.